Закарпаття продовжує приймати гостей зі сходу України. У рамках поліцейського проекту «Схід і Захід разом» наш край вкотре побачили діти поліцейських Донеччини. Всього приїхали 10 дітей, і тут вони вперше. Зізнаються, найбільше вподобали нашу культуру, архітектуру та привітність жителів. Это добрые, открытые люди, которые всегда могут подсказать или прийти на помощь. И ходили до замку, потому что тут теж дуже гарно та цікаво. Ми ходили по місту, та це було захоплююче, тому що тут інша архітектура, старі місця, які дуже захоплюють. Ми були біля річки Уж. Ми були в замку. Я ще зрозумів, як нам сказали, що місто Ужгород стоїть на річці Уж. Тільки за липень Закарпаття і Угорщину відвідали дві різні групи дітей зі Сходу. А в рамках цього ж проєкту поліцейські змогли втілити і інші ініціативи з обміну досвідом. Цього року багато хороших, цікавих проєктів відбулося в рамках «Схід і Захід разом». Це був і візит оркестру, футбольної команди Донеччини сюди. Наші працівники їздили в Донецьку область. Але крім екскурсії Ужгородом, відволіктися від подій, які наразі відбуваються на сході України, діти змогли і в Угорщині. Там вони побували також вперше і за тиждень змогли добре відпочити. А заразом мали можливість познайомитися з угорськими звичаями. Діти поліцейських пільгової категорії, поліцейських Донеччини. Вони приїхали, щоб відпочити, набратися сил, познайомитися із традиціями та звичаями угорців, познайомитися і знайти друзів. Ну і трішечки відволіктися від тих проблем і бойових дій, які проходять на території Донеччини в наш час. Перед від'їздом додому дітлахи змогли побачити роботу закарпатських правоохоронців. В ситуаційному центрі спостерігають за виїздом патрульних в режимі реального часу та знайомляться з експонатами музею історії органів внутрішніх справ Закарпаття. Наостанок – спільне фото на згадку про незабутні подорожі.